Ще ті партизани. Неймовірні пригоди близнюків у селі під Києвом. Двоє чотирирічних братиків ледве не довели маму до серцевого нападу. Серед ночі хлопчики тихцем вислизнули з будинку, перелізли через паркан і вийшли просто на дорогу. На щастя, малих мандрівників не зачепило жодне авто. Їх вчасно помітили і передали патрульним. А далі почався справжній квест. Звідки втекли ці шукачі пригод? Куди вони так впевнено чимчикували? А в них була конкретна мета. Пояснити малі не дуже могли, хоч і дуже старалися. Уявіть собі, село під Києвом, глибока ніч, а по узбіччю дороги йдуть, взявшись за руки, двоє маленьких хлопчиків. І поруч нікого з дорослих. Погодьтеся, ситуація явно незвична. Схожі, як дві краплі води, малюки чимчикували в самих лише трусиках, а один ще й загубив дорогою капець. На щастя нічних мандрівників хтось помітив і викликав копів. Здивованим патрульним хлопчики пояснили, прямують до магазину, щоб купити нову іграшку. Йшли в магазин купляти робота. Гроші були? Не було нічого взагалі. Внятно, вони не могли нічого розказати, тому що 4 роки і толком розмовляти не вміють. У Олександра самого є трирічний син, і чоловік трохи навчився розуміти дитячу мову. Але знайди, хоч і белькотіли без перестанку, з'ясувати, де вони живуть та хто їхні батьки, було дуже складно. Очевидно, було лише те, що вони близнюки. Але хлопчики чи то від хвилювання, чи то від захвату, що сидять у поліцейській машині, забули, як звати їхню маму. Так, а маму як звати? Мама Ніна. Ти бабуся Ніна. Папа на машині їздить? Так. Да. А яка у папи машина? Красива, чорна є. Чорна? Так. Да. У вас дом високий-високий чи такий одноетажний, маленький? Ні, високий дім. Жодної заяви про зникнення дітей до райвідділу так і не надійшло, тому поліцейським із малими в авто довелося об'їжджати все село. Кілька годин патрульні показували братикам подвір'я та будинки з надією, що ті впізнають, де живуть. І врешті удача таки посміхнулася. Заходячи, можна сказати, в кожен двір, будячи людей, питаючи, ваші, не ваші, знаєте, не знаєте, було все одно їхнє місце проживання. Менший просто пальчиком показав, ми тут живемо. Проїжджаючи повз цей будинок, діти помітно пожвавилися. А коли разом з патрульними зайшли на подвір'я, то братики одразу впізнали свої самокати. І навіть суворий пес не гавкав, а почав лащитися до дітей. Батьки Матвія і Тимофія не повірили власним очам, адже були певні, всі діти, а їх у родині п'ятеро, міцно сплять у своїх ліжках. Але виявилося, що не всі. У близнюків прокинулася жага до пригод. Хлопчики дочекалися, доки всі поснуть, тихенько вибралися із будинку, перелізли через високий паркан і пішли собі гуляти нічними вулицями. Такий шок, що досі. Спати і не думаєш про те, що дитина може перелізти. Ну, але в нас такі вони хлопці брали, що... Треба замки вже в хаті робити, так? Да? Так, замки закрито, але просто ключі були не витягнуті зсередини. Вони собі якби відмикнули і все. У кого саме в голові визрів цей хитрий план втечі, братики-партизани так і не зізналися. Сусіди розповідають, що багатодітна сім'я переїхала в село нещодавно, тому з нею ще не встигли як слід познайомитися. Але діти завжди доглянуті та охайні. Щоднями кричать, то це чутно. Маленькі всі? Я не знаю. На батьків малих мандрівників поліцейські склали протокол. Юлія пообіцяла, що віднині з бешкетників очей не спускатиме. І вже зареклася залишати у дверях ключі.